Північна Корея провела іще один запуск ракети, цього разу з підводного човна. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела у Пентагоні. Американські військові виявили переконливі докази. Підозрілу активність північно-корейської субмарини 30 липня. Згідно з інформацією видання, тести проводили на верфі Синпо на північному сході КНДР. Задіяли систему холодного запуску, при якій ракета виштовхується в повітря парою під високим тиском.